Колеги, всім вітання! Ви на каналі Матковивідна Пасіка АМГ. 15 травня, Київщина, Бакфаст Б76 АМГ. Отак от вони на 15 травня. Тут, по-моєму, 20 рамок. Ще, може, одненьку можна ставити. Пора розширяти. Ну, не розширяти, мабуть, а в лежаку треба забрати 4 рамки розплода. Або ставити надставочку, щось придумувати таке. Б76 АМГ Бакфаст. Хороший, спокійний, класний Бакфаст. Плідні, неплідні бджоломаточки можна в нас замовити. Телефонуйте, вони скоро почнуться. Всі вже хочуть їх прямо зараз. Ну, вони ось починаються на днях неплодки, а пізніше плодні почнуться. З кінця травня, початку червня плодні. Пишіть, дзвоніть, самовивіз без черги. Якщо по пошті, є вже черга. Записував людей зараз пізніше.